Інформаційний ранок на СТВ триває. В ефірі «Факти» оперативно про головне на цю мить. Вітаю вас. Витік шкідливих речовин підтвердили санепідеміологи під час пожежі на підприємстві біофарму Білій Церкві. Виробничі приміщення загорілися напередодні увечері. Їх гасили 80 пожежників та майже 20 одиниць техніки. Від вогню ніхто не постраждав. Однак місцеві жителі скаржилися на сильний запах медикаментів і навіть відчуття неприємного присмаку у роті. Радіохімічна лабораторія зафіксувала деяке перевищення шкідливих речовин у повітрі. Однак, наполягають фахівці, загрози життю та здоров'ю людей немає. Напруженою залишається обстановка у зоні АТО. 13 обстрілів за добу. Із настанням сутінків бойовики активізувалися на Приморському та Донецькому напрямках. Великокаліберні кулемети бойовики застосовували на підступах до Авдіївки, Майорська, Водяного і Талаківки. А під гранатометний вогонь противника потрапили українські опорні пункти біля Жованки та шахти Бутівка. Окрім того, проросійські найманці випустили 5 мін поблизу Лебединського. Під вечір з метою провокації обстріляли мирні квартали Мар'їнки. Терористи використовують станковий протитанковий гранатомет. Наші армінці порівнюють силу удару з нього із мінометною міною. Десь тиждень, півтора тижня, то у них оце оружие. Бо вони до цього сиділи, як миші в дирці, не вилазилися навіть. Ну, це трошки, вони трохи почувствували себе, певно, більше зброїзали, пішли більше героями. Три нагороди на іграх нескорених 2017 виборола Україна за 2 дні змагань. Першу золоту медаль на рахунок нашої збірної в Торонто записав 29-річний офіцер Міністерства оборони Олег Зімков із Києва. Він показав перший результат у перегонах на 1500 метрів. Срібну медаль для української команди виборов 29-річний офіцер Нацполіції Олександр Ткаченко на дистанції 400 метрів. Ще один офіцер Нацполіції Сергій Торчинський здобув бронзу у штовханні ядра. Ігри нескорених, які відбуваються у канадському Торонто, це аналог паралімпійських ігор для військовослужбовців з отриманими пораненнями чи захворюваннями під час або внаслідок виконання службового обов'язку. Україна вперше бере участь у цих змаганнях. Нові цивільні жертви російських бомбардувань у Сирії. 27 мирних жителів загинули в контрольованих опозицією режиму Асада районах провінції Ідліб. Про це повідомляє сирійська правозахисна організація, що базується нині у Лондоні. 10 із загиблих – діти. Цю інформацію підтвердив і міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу. Натомість під російського МЗС лунають нові звинувачення на адресу американців. Цього разу Вашингтон начебто винен у нещодавній загибелі в Сирії російського генерал-лейтенанта Валерія Асапова, який торік командував російськими вояками на Донбасі. 1 300 000 доларів – стільки Британія надасть Україні на протидію проти насильства над жінками. Про це заявила посол Великобританії та Північної Ірландії в нашій країні Джудіт Гофф. Зазначена нею сума – це лише допомога Лондона за цей рік. Загалом вже з 2015-го Лондон виділив Києву на протидію насильства над жінками уже 2 мільйони фунтів. Зазначу, за даними Нацполіції, цього року в Україні тільки зареєстрованих заяв про домашнє насильство уже 60 тисяч. Китайський автовиробник Грей Волл представив на автошоу у Франкфурті свій вражаючий кросовер Wake CV. Це перша суто електрична модель китайського преміум-бренду. Незвичайний електрокар вражає широкими дверима, що відкриваються угору. Це дозволило обійтися без використання центральних стійок та значно збільшило простір салону. Для акумуляторної батареї передбачена функція бездротового заряджання. А наявність численних камер та датчиків дозволить електрокару у майбутньому стати безпілотником. Модель призначена для європейського ринку. Планують запустити виробництво уже у 2021 році. За мить «Факти спорт» я прощаюся до завтра. Доброго вам ранку і успішного вівторка. Доброго ранку. Сьогодні донецький «Шахтар» зіграє другий тур групового етапу Ліги чемпіонів УЄФА. В англійському Манчестері команду Фонсеки прийматиме тамтешній «Сіті». У стартовому турі обидва суперники здобули перемоги. Гірники здолали «Наполі» 2-1, а городяни розтрощили «Фейнор» 4-0. Тож тепер лідери групи «Ф» зійдуться в очному протистоянні. З нетерпінням гравці «Шахтаря» очікують на зустріч з Фернандіньо. Бразилець, який 4 роки тому переїхав з Донецька до Манчестера, заявив, що з радістю зіграє проти колишніх одноклубників. У розпорядженні Пауло
Микола Фонзакі 20 футболістів, які раніше не мають травмованого Малишева, а також Сирни. Даріо, поки не вирішить проблему з допінг-пробою, не гратиме. Тож, хто виведе команду на поле з капітанською пов'язкою, Фонсека поки не розказує. Він переконаний, замінити хорвата буде непросто, але команда не має залежати від одного гравця. Навіть у поєдинках з таким суперником, як Манчестер Сіті. Для всіх нас бути в Лізі чемпіонів – це велика мета. Гравці мають чималі амбіції та сподівання на цей турнір. Адже заради цього минулого сезону ми дуже багато та виснажливо працювали. Так, ми гратимемо проти одного з кращих клубів світу. Команди з, напевно, найсильнішим нападом. Але нам немає чого боятися, ми просто повинні бути самими собою. Донецькому «Шахтарю» доведеться стримувати справді найпотужнішу атаку англійської прем'єр-ліги за 6 турів під опічню Хосепа Гвардіоли. Наколотили у ворота суперника 21 гол. Приголомшує домашня серія городян і в Лізі чемпіонів. На своєму полі «Мансіті» не програє уже 10 матчів поспіль. Щоправда, сьогодні у господарів не минеться без кадрових втрат. У лазареті капітан Венсан Компані, травмований коліном ще одного захисника Менді та під питанням участь німця Гюндогана. В успіх британців вірять і фахівці. На перемогу Сіті вони відводять аж 80%, малоймовірною виглядає нічия 13%, а перемога Шахтаря взагалі для них як сенсація – лише 7% на команду Пауло Фонсеки. Спонсор програми «Парі матч» – грають вони, виграєте ви. Сьогодні загалом зіграють 8 матчів. Цікавим для нас буде також протистояння в групі H. Там Дортмундська Борусія приймає Реал Мадрид. Експерти прогнозують місце в основі в цьому матчі для Андрія Ярмоленка. Це буде вже 9-та зустріч Борусії та Реала в Лізі чемпіонів і 12-та загалом. Цікаво, що досі жоден з клубів не вигравав на виїзді. В іншому матчі групи АПЛ прийматиме Тоттенхем. У групі І матч першого туру закінчився в нічию, тому переможець в парах Севілля-Марібор та Спартак-Ліверпуль сьогодні очолить квартет. Лідер групи G Бешикташ приймає німецький Лейпциг, а невдаха першого туру Порту гратиме з Монако. Леся Цуренко вийшла до другого кола тенісного турніру в Уханні. В стартовому матчі українка переграла Карло Суарес Наварро і тепер з'їдеться з першою ракеткою світу Гарбіні Мугурузою. І напередодні в Уханні зіграли найдовший матч у жіночому турі в сезоні. Пенг Шуай та Петра Квітова 3 години 34 хвилини не могли з'ясувати, хто сильніший. Цікаво, що всі 7 попередніх матчів вигравала чешка. Навіть більше, китаянка взяла всього 2 сети, але напередодні їй було не спинити. 7-6, 6-7 та 7-6 перемога Пенг Шуай, яка тепер зіграє проти олімпійської чемпіонки Моніки Пуік. Великі політичні амбіції та пікантні подробиці з особистого життя, що наважилася розповісти депутат кількох скликань Інна Богословська, журналістам програми «Ранок у великому місті». Дивіться уже за кілька хвилин.